У Косівщинському ліцеї імені Лесі Українки пройшов перший етап спортивних змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», створеної за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Загалом у Сумській області вже провели близько 700 змагань. Юні школярі виступають у 5 дисциплінах – футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування та черлідінг. Найкращі будуть представляти свою школу на останньому всеукраїнському етапі. Масштабність цього проєкту, вона вперше в Україні за часів незалежності шкільної ліги, в проєкті «Пліч-опліч» такої ще не було. Ви перші, які покажуть, як ви себе підготували до участі до цих змагань. Ви перші, які будете змагатись до перемоги Всеукраїнської ліги в Києві. Влітку буде заключений етап. А сьогодні перший. Сьогодні перший ви відчуєте ті 10 команд, які ви створили. Як вони підготувались, і ви маєте вибрати сьогодні, а виборювати будете тільки під час змагань, як кажуть, переможе сильніший, але ви маєте знати, 1211 команд по Сумській області підготувались, і 1211, 47 громад виставляють своїх спортсменів, школярів, для того, щоб перемогти на обласному турі, ще буде обласний. Тому я хотів би всім вам побажати в першу чергу перемоги. Але не всі переможуть, це ми розуміємо, правильно? Але участь, характер, мужність, колективне відчуття пліч-опліч, ви ж так же воно називається, що ви будете в командах приймати участь. І від того, як ви відчуваєте один одного, то й буде результат. Олексій Шелест є випускником Косівщинського ліцею. Він, як і ці учні, займався у цьому спортзалі та навчався у цих кабінетах. Олексій виступав на Олімпійських іграх у Сіднеї та Пекіні. Говорить, шлях у великий спорт розпочинається саме з дитячих змагань. А спогади про них залишаються в серці назавжди. У нас було більш все просте, все стандартне, шкільні змагання. І, скажімо, дитячих таких змагань не було, як зараз. Зараз багато клубних змагань, от такі всякі ліги, да, залучаються. Чим більше цього буде, тому що зараз під час війни дуже багато, скажімо, батьків, які нервуються, буває, не відпускають дітей на тренування. Навіть ті, що проходили багато років, бувають такі моменти, вони бояться просто прийти на тренування. Тому, якщо це буде проводитись організовано, це буде більш доступно. Анастасія Стукань до цієї зими не цікавилась волейболом, але запрошення до команди класу прийняла з задоволенням. Для мене це якби як моя сім'я, я просто себе сприймала зразу. І коли мені сказали, типу, Настя, давай йти, я зразу з удовольствием пішла і почала займатися. Загалом в нашому регіоні сформовано більше тисячі команд. Стартовий етап завершиться 1 лютого, а останній відбудеться у червні цього року.